Якщо вигляд київського НСК «Олімпійський» змінюється повністю, то палац спорту, будівля якого знаходиться в кількох метрах, зазнає лише часткового оновлення. Втім, і воно вражає, особливо спеціалістів. За дуже короткий термін, лише 6 місяців і за доволі обмеженого фінансування, здійснено титанічну роботу з технічного переоснащення палацу. Глядачі насправді побачать небагато. Нові сидіння, величезне кубічне відеотабло під стелею. Решта змін стосується електрики, вентиляції, освітлення, яке тепер відповідатиме вимогам телевізійних трансляцій. Повністю замінена вся інфраструктура льодового майданчика. В підвальних приміщеннях встановлені нові холодильні машини, на поверхні – нова плита льодового поля. Будуть і нові борти, ворота та лави запасних. Відповідно до норм хокейного чемпіонату світу готуються 6 роздягалень з кімнатами для сушки одягу та тренерськими. Під час хокейних матчів трибуни зможуть вмістити 7 тисяч глядачів. Максимальна ж місткість – 10 тисяч. Також в палаці спорту відбуватимуться змагання з гімнастики, гандболу, боротьби та інших видів спорту, які зможуть собі це дозволити. Якщо оренда для проведення спортивних змагань в минулому році становила 63 тисячі гривень на добу, то в цьому році ми дали розрахунки на 60 тисяч гривень на добу. Це практично збитково для палацу, але будемо виходити за рахунок проведення інших заходів, скажімо, концертних. Здача в експлуатацію арени планується 1 квітня. Хокейний чемпіонат світу стартує 17 квітня.